все есть. Давай, ты молодец, Леша, двойку довел. Я сказал, с Юрой на ягоде. Ай-яй-яй-яй-яй, как же это Валера нам лучше. О, что это у него, дупа такая? А это кто? Не я, я после тебя. Это пришла подавать Наталка, зараз как подать цього пузыря. Прям Степанычу полетел. Прийняв Юра. О, бачив, зазняв, як вони обнімалися зі Степанець. Це був вже секс тут. Що там, видно щось? О, зараз Саня стрибне і за ковбасу. Какашку за ковбасу. Це геніальне просто. Ну, хто ж виграє? Тут світліше, ніж... 2-1. Ніж на майданчику. Да, так тут яркость телефона. В телефоні світліше. Надо видати кожному по телефону, щоб это, да, да, да. О, дивись. Зараз Леша вдарить. Не перелетел. Такий слабенький цей Леха. А може це Степаныч там поглядом зупинив м'яча. О, зараз оцей жовто-блакитний заб'є. Ні, не вийшло. Ну зараз в нього наступна спроба. І зараз буде Юра атакувати. Дивимося, ось воно. О, бум, забив. Твоя команда щось розігралася. Голопузо Степанович. Вова, так не доводь. Все, в нього впав м'яч. Це погана прикмета. Подав. О, зараз Юра заб'є. Це заб'є. Молодець! 5-1. Мастер спирта. Молодець, Тома. В нього 100-грамова була вся потужна гарма. 25-21. Запорол партію. 5-1, давай. 15-1. О, полетіло. Давай, Тома, треба бити. Да! О, не вже чуть не забив. О, зараз Юра заб'є. Жовто-блакитний зумів його заблокувати. Давай, все, Саня, ти хорошо понимаешь. Это злой. Сетки! Не надо! Подождите, Степаныч! Як гарно Степаныч падає. Куди ти все відходиш від мене? Мені ж нічого не видно. Шикардос! Зараз Валера щось зробить. Ні, нічого. О, боже, це ж ліва рука, ну що ти робиш? Сам, Саня. П'яво! О, ну що ти за пас? 6-3. 6-3. Хорошо, молодець. Це ж впало. У них вже... Це така хвороба, падучість. Падучість м'яча, вона під вечір починається. Я пасую. Коли руки вже не піднімаються. О, дивись. Перетиркав. Валера їх перепихнув. Перепихнув їх. Перепихом займається цей Валера весь час. І в цей час в нього вийшло. Перепихнув їх. О, диви, гарний пас. Хорош, Саня, красавчик. Красивий блок. Блок був дуже смачний. О, Степаныча не вистачило цих загальних довжини рук. Дотягнутися до м'яча. Юра дуже це його розстроїло. Розлютило його. 5-8. О, жовто-блакитний подав. Хорошо. Мабуть, кудись полетіло дуже далеко. Степан, я почему-то вірю. Диви, зараз якщо почнуть подавати жовто-блакитний, то вони ще не подають. Вован такий. Куди ти знов відійшов від мене? 7-8. Заканчивает очень часто. Валера хорошо, отличный, красивый гол. Дуже низкий прием. Ты же говоришь, подучишь. Руки уже не поднимают. Натали. Хвороба подучести. Ты страхуешь. Дивись, что робиться. Ну все, зараз він набьет. О, дивись. Шикарно, Степаныч стрибав, я знаю, почему. Да, конечно, там сложновато было.
Потому что его не Його не розрахуєш. Ходути, що не перемітись, то ніхто. Ні, не переходить. Ходучість ніяка. Ну, Пальоха, він подав. Ну, зараз буде бить. Хорош, Саня! Попав, Коля? Виноват! 20-18, давай. Я не так ругаюсь, а так ругаюсь. Виноват, правильно. Одна Гиреня говорила, не виновата я. Он сам упал. Товарищи, Володь, 20-18. Да, давай, вообще Санечка. Ничего не видно уже, да? Я сам. Ну, я не знаю. Я сказала, пацан. Желто-блакитный может. Давай. Томочка. Вы вели ему чуть в голову не ударил. С Андрончик, лапочка. Дроном. Андрончиком своим. Я у тебя. Все, все, проехали. Давай. Все, это злая Наташа подает. Ну чего не выйдет? Я Вова как на драконе, чтобы она подавала лучше. Буду Юра бить. 21. Ловочки на методом. А то он сносил мне сегодня. Какой счет? Да, ударом был бы. Какой счет? А? Счет какой? Это мы выиграем. Какой рахунок? Ну давайте, я же на вас деньги поставил. 21-19, да? Играть. О, дивись, що... Да. Ой, блин! Ага! Я тоже не вижу вообще ничего. Як вони дурять! 20-21! Да, это так, это подло. Ой, Вовка такий дурюк такий. О, зараз його буде така подача злюща. Ні, нічого. 1-1! Вже нічого не видно. Вімкни світло тут, є в нього? Забрали. А ви нам потім покажете ці фотографії? Конечно. Ого. Дивись, вони зараз на подачах всіх, темних подачах виграють. Да, это, как ты говорил, темный завод, да, без света. Так у них волейбол без света, темный. Там-парам-там-там! Дивись. Андрей один. Темный завод. Все, снял? Стас! Нет! Зверей человек! Так, давайте. Ну что? Не ждем. У него просто яйки защемило там. Тому у него такие списки души. Ой, все слабенько подачку. Зараз забью. Ну как вам? Это прям Ванга. Ванга, говорю прям. Ванга? Да. И нам был варный пас. Какой там счет, интересно. Титрушки ведут одну. Да, да. Я это видел, кто там спрашивал, видел я это или нет. Алло, мы впереди были, что вы делаете? Натали, мы договорились. Нет, нет. И ты, мы договорились. 3-3-3. Ребят, я вывел команду вперед, что вы говорите. Все, Натали. На тебе за це. Спасибо, друг. Натали. Это был массаж. 3-3. Корейский. Я подаю. Внимание. Степан, веди ты да? Подальше. Подальше веди. Блин, я! Там... Не выражайте, все, ребята, играйте. Давай, кидай, кидай, кидай. Молодец. Молодец. 4-3, контрольный мяч. Ну как можно? Ты лезешь на второй мяч. Ты что, не подать или нет? Нет. Второй мяч не лезь, я вышел пасовать. Он вышел подсосать. Не лезь. Останній шанс. На тебе. Не свисти, грошей не буде. Аут, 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 чистий аут. Ой, не верю, не верю. Поля, смотри, смотри, поля. Нет, да пускай посмотрит. Тебе пускай посмотрит. Конечно.